До маршу єдності матері з Хмельницького та міст, де ведуться бої, збираються біля штабу допомоги вимушеним переселенцям. Організатори маршу роздають всім учасникам гасла та українські прапори. Хмельничанка Наталія розповідає, про марш дізналась із соцмереж, прийшла взяти участь з онуком. Це мій дух прийти сюди, бо розходять дуже страшні речі. Це жахливі речі. Мені дуже шкода цих дітей, наших дітей, які нічого не побачать, крім жаху. Перед акцією свого онука жінка обгортає в прапор України. Ірина – переселенка з Запоріжжя. До маршу доєдналась під час прогулянки з сином. Всім матерям потрібно оберігати своїх дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Російським матерям, щоб вони взяли за свій розум, навчали своїх дітей не війні, а жити в любові, радості і добрі. На акцію матері з дітьми збираються з іграшками та лампадками. Співорганізаторка акції Оксана Каденко говорить, маршем матерів хочуть підтримати українок та привернути увагу світової спільноти до вбивств російськими окупантами цивільного населення, зокрема дітей. Звернутися з закликами, з кожним окремим закликом до матерів України про те, що ми їх підтримуємо, до матерів Росії, що вони мають зупинити своїх вбивців, які щодня нищать нашу націю. Сформована колона жінок з прапорами та гаслами прямує до пам'ятного знаку «Ангел скорботи». Біля пам'ятника учасників зустрічає хмельницька співачка Марина Круть піснею «Балада про мальви». Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне. Перед спільною молитвою священник, військовий капелан Олег Макаровський звертається до всіх присутніх. Україна поверне своє втрачене і в просторі, і в часі. Україна оплаче свої герої, охоронить, поставить пам'ятники, назве вулиці і школи. Далі учасники маршу молитвою вшановують всіх полеглих захисників України та всіх українців, які загинули за час російського вторгнення. Після молитви кладуть до пам'ятника дитячі іграшки, лампадки. Діти, що прийшли на акцію, розбивають велику чорну кулю, з якої до неба розлітаються сині та жовті кульки. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.